Хто такі роботи? Роботи – це більші чоловіки жизні. Да. А звідки вони беруться, ці великі залізні люди? Їх діють. Люди. А навіщо роботів роблять люди? Щоб захищати країну. А хіба роботи вміють захищати країну? Ну, вони ж залізні. І що? І що, що? Відбиватися вміють. От кого? От ворогів. Да. А як ти думаєш, люди, роботам буває боляче? Буває. Звісно. Хто такі роботи? Це що там у них такі пушки є, великі такі, і вони стріляють таке. По бандитам там, по п'яних там. А звідки взагалі роботи беруться на світі? Їх там справляють, там красять. Пушки вставляють. Роботи це спеціальні такі. Спеціальні вони, щоб убивати бандитів. А звідки беруться роботи? Їх роблять люди. Для того, щоб вони вбивали бандитів і не давали, щоб бандити крали. А чому саме роботи повинні вбивати бандитів? Ну, тому що роботи, вони дуже сильні, в них сильні їхні руки. Роботи – це залізо зроблені, високі дуже. А хто ж їх зробив? На заводі їх зробили. Всякі дядьки. А що вони вміють робити, роботи? Роботам пушки, ножі. Самих роботів уміють. А роботи, коли їх вже зробили, вони щось вміють робити чи ні? Навіщо вони потрібні? Туди треба людину. І ті роботи потрібні, щоб убивати бандитів. Хто такі роботи? Це такі залізні люди. А звідки вони беруться, чи залізні люди? Їх виготовляють із заліза. А хто виготовляє? Ну хто? Ремонтерчики. Чи хтось, не знаю хто. А навіщо потрібні роботи? Щоб злодії вбивати. А злодіїв багато? Багато, але їх вже нема. А хто такі роботи? Це така масивна робота, тільки вона розкладається сама. У мене є ж вдома така, тільки вона чорна, і в неї тут вогонь спереді на капоту. А звідки роботи беруться? Ну, люди роблять, щоб вбивати бандитів. А чому роботи повинні вбивати бандитів? Бо бандити не хороші, а роботи хороші. В роботі все є тут пушки на плечах. Хто такі роботи? Роботи, їх роблять із заліза. А хто їх робить? Люди. А навіщо роботи потрібні людям? Того, щоб там ваги не приходили. І не стріляли.